Про те, як піднімали державний прапор у різних куточках нашої країни, далі у матеріалі наших кореспондентів. У Запоріжжі урочистості з нагоди Дня прапора традиційно влаштували на острові Хортиця. Перед тим, як підняти прапор на найвищий в Україні флагшток, висота якого сягає майже 90 метрів над рівнем моря, присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих за незалежність країни. Також орденами та медалями нагородили волонтерів, тих, хто допомагає українській армії боронити незалежність держави. А в Черкасах урочистості розпочалися з відкриття пам'ятника загиблим бійцям АТО. Це перший подібний обеліск, який встановили у місті. Знаково і те, що його створено винятково силами благодійників, військових та волонтерів. В основі стели – гранітна брила, під якою сидить втомлений після бою український воїн. Сьогодні, у День національного прапора, на відкриття пам'ятника прийшли десятки ветеранів та родичі полеглих солдатів. Пам'ятник без пам'ятних табличок, тому що війна триває, але ми так закладували, ось це буде цілий меморіальний комплекс з такими задумками. І тут ми встановимо таблички загиблим героям сьогоднішньої війни. В Івано-Франківську урочисте підняття державного прапору традиційно відбулося на Віччевому майдані. Зібралося тут кілька сотень містян, ветерани та військовослужбовці. Перед церемонією прапор освятили. Відзнаками президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції нагородили прикарпатських волонтерів. Ведеться війна з Росією, тому побажаю миру, бажаю, щоб наша батьківщина процвітала і що, напевно, що нам всім потрібно консолідувати свої сили. Кожен на своєму місці десь в певній мірі має прикладати зусиль для того, щоб наша батьківщина була квітучою і по-справжньому незалежною. У Львові в День національного прапора помянули полеглих військових Української Галицької армії. До меморіалу на Личаківському кладовищі прийшло близько сотні людей. З квітами та лампадками вони вшанували воїнів хвилиною мовчання та помолилися за мир Україні. А в Одесі День прапора святкували на Потьомкінських сходах. Там молодь розгорнула величезний стяг. Ці традиції вже багато років. Щороку довжина прапора збільшується на 1 метр. Цьогоріч стяг завдовжки 26 метрів, як і років незалежності. Сергій Ружицький, новини, телеканал Інтер.